Ну що ж, День зенітних ракетних військ відзначають сьогодні в Україні. З професійним святом зенітників привітав командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. З початку повномасштабної агресії Росії зенітні ракетні війська знищили понад 530 повітряних цілей рашистів і врятували тисячі українців і десятки стратегічних об'єктів інфраструктури, наголосив Олещук. День зенітних ракетних військ 3 липня відзначається з 2011 року. І повертаємося до чергової нічної атаки дронами. Росіяни випустили по Україні 17 шахедів. Протиповітряним силам вдалося знищити 13. 4 ворожих БПЛА своїх цілей не досягли. Про це повідомляють у повітряних силах Збройних сил України. Ну і минулої доби наша авіація здійснила десятки вильотів. 15 із них на вогневе ураження об'єктів, техніки, логістики та живої сили ворога. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Власне, пане Юрію, традиційно хочемо запитати ось про те, як минула ця ніч в небі України. І чи варто взагалі нам найближчим часом очікувати масованих ракетних обстрілів і далі? Ну, на жаль, як показує статистика, обстріли нікуди не діваються. Це і цієї ночі, зокрема, ЕС-300 противник застосував і ударні дрони. Є ознаки того, що Росія надалі буде отримувати від Ірану ці безпілотники і, можливо, навіть буде налагоджувати певне якесь виробництво, в якому форматі воно буде ще невідомо. Так, будемо спостерігати, зрозуміло, що і робити певні висновки і так далі. Ніч минула, як я вже сказав, як і решта, неспокійно, тому що ударні дрони все ж таки полетіли з південного напрямку, 17 запущено, 13 було знищено, решта 4, власне, там без наслідків не досягли своїх цілей. Ну, як ви вже зазначили, так, командувач і весь керівний склад вітає, дійсно, хочу передати всім, хто сьогодні на пунктах управління, сьогодні на бойових позиціях, зокрема зенітних ракетних військ. Це саме ті війська, які знищують більшість ворожих повітряних цілей. На сьогоднішній день це 185 літаків, близько 140 вертольотів, понад 1000 крилатих ракет і понад 1500 безпілотних літальних апаратів. Це все заслуга саме зенітних ракетних військ, які сьогодні визначають ці свята. Ну і плюс додамо ще, що почали віднедавна вже ставити в свій актив плюс балістичні ракети. Це і кінжали, і іскандери, які вже теж збивають наші зенітники, захищаючи таким чином сотні, а може й тисячі шахтів наших українців. Тому дякуємо зенітникам за їхню непомну працю, за героїзм. Так, дякуємо, але от в цій частині не можу не згадати слова Дмитра Кулеби, очільника МЗС України, який звернувся до Олафа Шольца, канцлера Німеччини, не повторювати із закликом, не повторювати помилок його попередниці фрау Меркель. І, власне, пустити все ж таки Україну до НАТО, ну, проголосувати за це і дати далекобійну зброю. Ми знаємо, що пригальмовують цей процес з побоюванням щодо реакції Росії в Німеччині, в частині там надання далекобійних ракет «Таурус», наприклад. І от як ви оцінюєте, зокрема, тези від журналістів The Washington Post, які зазначають, що ми досить повільно просуваємося, а Валерій Залужний, наш головнокомандувач, зазначив, що нам не вистачає, нам бракує того, що ми просимо, зокрема, літаків, далекобійних ракет. От такий дискурс вийшов, знаєте, на якийсь новий рівень. Звісно, в центрі уваги Україна, в центрі уваги наступ. Всі хочуть бачити у світі, повірте, український успіх. Тому що від українського успіху залежить успіх багатьох цивілізованих країн у світі і їхнє майбутнє, зокрема. Тому що серйозні речі зараз відбуваються в геополітичному просторі. Тому, власне, в тому інтерв'ю навіть Валерій Залужний, зокрема, наш головнокомандувач, зазначив, що без авіаційної підтримки, без контролю повітряного простору дуже важко, надзвичайно важко проводити будь-які дії, чи то навіть оборонні, чи то наступні пайки. Без авіації нашим наземним силам важко просуватися і відвоювати наші території. Процес, який уже запущено, зелене світло є начебто від усіх учасників нашої новоствореної авіаційної коаліції, тому треба якомога швидше його просувати. У нас в повітряних силах, зрештою, все готово. Ми готові приймати захід техніку, льотчики готові хоч завтра виїжджати і проводити вже навчальний процес
Тобто ми вже не раз говорили з вами про те, що є певні списки, які командувач затвердив, і льотчики готові виїжджати. Ну, тому і було звернення головнокомандувача, дійсно, щоб не затягувався цей процес. Теж саме сказав і президент України, що дійсно треба пришвидшити. Від цього залежить доля українців, багатьох українців наших життів. Пане Юрію, якщо говорити про наше технічне забезпечення, не для кого не секрет, що український авіапарк – це авіапарк радянської доби, застарілий. Які сьогодні ми шукаємо альтернативи, власне, які нам допоможуть замінити ці літаки, які нам дісталися в спадок від СРСР? Ну, власне, тут літаки, про які ми зараз завжди говоримо, акценті в пріоритеті F-16, тому що це літак, який, в принципі, можна взяти, так, який є в наявності і який можна отримати якнайшвидше. Далі, в довгостроковій перспективі, можна розглядати і інші типи. Зрозуміло, що не можна собі дозволити широкий спектр, як у нас зараз радянської техніки, тому що у нас зараз 4 основних бойові літаки, плюс є транспортні літаки, плюс є гелікоптери і так далі. В довгостроковій перспективі можна дати і літак більшого радіусу дії, так і F-16 з одним двигуном, скажімо, F-15 з двома двигунами, більший радіус, більше озброєння, більше можливостей. Але це буде потім. Зараз потрібно вже і зараз те, щоб захистити наше небо і допомогти наземним військам. Тобто гелікоптери, транспортна авіація – це теж те, що треба буде потрібно. У нас наші старенькі Ани вже теж доживають свого віку. Нам потрібно розуміти, який напрямок, з ким ми будемо співпрацювати і чи зможемо ми самі подальше щось робити на наших підприємствах. Не на потім, не на зараз, а ще на позавчора, напевно, хотілося б отримати конкретну допомогу від Ізраїлю. І от як вам ці заяви Беньяміна Нетаньяху, прем'єра Ізраїлю, щодо залізного куполу, він побоюється досі, знову ж таки, повертаючись до побоювання реакції Росії, що купол опиниться в якийсь спосіб у їх супротивників ізраїльських, саме в Ірану, завдасть шкоди Ізраїлю. Ну, якось дивно це лунає, тому що купол безпосередньо має опікуватися безпекою цивільних міст, тилу, а не бути на полі бою. Коротенько, якщо можна, буквально 30-40 секунд. Те, що відбувається сьогодні, вже, ну, побоювання, ну, я думаю, що це, ну, не варто такі саме риторику вживати щодо побоювань. Тут суто політичні рішення країн, як вони вирішать, як вдається нашій дипломатії, нашим представникам влади вирішити це питання. Я думаю, суто політичне рішення щодо різних процесів. Тут боятися вже нічого. Вже поставлено дуже високу ціну на карту, дуже багато втрачено життів. І тому треба діяти вже зараз. Що ж, дякуємо вам, пане Юрію, за можливість долучитися до нашого ранкового ефіру і обговорити ці важливі і чутливі для всіх нас теми. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був разом із нами. Ганна Гомна і Назар Довгий були о цій порі разом з вами, але Ганна Гомна продовжить свою роботу. Далі. Ну, а далі хвилина мовчання, і ми просимо вшанувати всіх, хто віддав своє життя за Україну.